Самолет Ил-76 разбился в Ивановской области при заходе на посадку. По предварительным данным, он упал на территории кладбища в районе села Богородское, недалеко от аэродрома. На борту было 12 человек. Борт наполовину разрушен. Сейчас он горит. Официальных комментариев пока нет. Ну и навряд ли официальный комментарий будет в ближайшем часу. Мы знаем, как в России комментуют подобные падіння. Вони ще ніколи і не підтверджують те, що їм щось буває. Хоча кажуть, що начебто в цього Іл-76-го відвалився двигун, відповідно, його бачимо, загорівся і самоліквідувався. Нагадаю вам, що це є транспортник, і нагадаю вам, що саме такий Іл було збито над Білгородом, і тоді влада диктаторська в Росії заявила, що на початку року, так, що там були наші військовополонені. Хоча підтвердження цьому не було. Якісь кадри демонстрували ФСБшні, начебто є рештки наших бійців, але це абсолютно не відповідає уявленню тому, так, як виглядають 76, велика кількість, перепрошую, там людей, які були на борту. Тобто підтверджень досі немає, що каже головне управління розвідки, що вони регулярно надають запити країні-терористу, аби вони повернули тіла, якщо вони є, так, наших військовополонених, які начебто перебували на борту Іл-76. Офіційно Москва знову ж таки бреше, каже, що от буде передавати, але ГУР відповідає наступне, що відповідей ніяких немає. Ну і досі це питання не вирішене. Давайте говорити про активні бойові дії, про те, що відбувається на фронті, в найважчих його напрямках. З нами на зв'язку Дмитро Лиховій, речник оперативного стратегічного групування військ Таврія. Пане Дмитре, вітаю, слава Україні! Доброго здоров'я, героям слава. Пане Дмитре, якщо ми говоримо про власне активні бойові дії, скажіть, будь ласка, ця ділянка фронту, на якому от власне угрупування військ Таврія діють, де зараз найважча ситуація? Чи змінилися акценти ворога і чи змінилися їхні наміри щодо просувань? Ми можемо говорити лише про відносні поняття. Трохи важче, трохи менша інтенсивність штурмів, тому що особливість операційної зони оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія така, що тут на кожному з відрізків відбуваються активні бойові дії, відбуваються російські штурми, а подекуди з'являються навіть нові точки напруги. І це відмінність нашого, власне, оцього лінії фронту, нашої ділянки фронту від інших угруповань. Я от щодня уже десь близько тижня рахую, що кількість боїв, які відбуваються в нашій операційній зоні, вони становлять або 2/3, або більше 2/3 всіх боїв на всій протяжності 1000-кілометрової з гаком лінії фронту по всій Україні. Так, наприклад, завчора було 50 бойових зіткнень в зоні ОСУВ Таврія, при тому, що по всій Україні 72, а ОСУВів у нас є 4, я нагадаю. І якщо говорити про найсвіжіші дані, то з початку цієї доби, уже 12 березня, на 6 ранку в нас відбулося і відбувалося на Донецькому відрізку 15 бойових зіткнень, на Запорізькому 6 бойових зіткнень. При цьому станом на 6 ранку уже тривало 7 бойових зіткнень на Запоріжжі і 4 бойові зіткнення, 7 бойових зіткнень на Донеччині і 4 бойові зіткнення на Запоріжжі. Тобто одночасно на 6 ранку, для розуміння, хтось ще не прокинувся, а вже тривало 11 великих зіткнень боїв по різних точках на лінії фронту. Це ОСУВ Таврія, перепрошую. З початку доби станом на 6 ранку вже загальні втрати росіян становили 93 особи, з них убитими 33. Це на 6 ранку. Було уражено одне місце зберігання боєприпасів противника. Якщо ми говоримо про всю минулу добу, яка є трохи більш показовою, бо охоплює 24 години, то за цей час ворог завдав 23 авіаудари. Ну, для розуміння, це все одно дуже багато, але відчувається ефект сушкопаду, коли для порівняння місяць тому було 60-70 авіаударів за добу, зараз це 20 з копійками, от вчора 23. Хоча кожен такий удар – це
як мінімум один КАБ, керована авіабомба, і вони є дуже відчутними, вони мають велику руйнівну силу, і вони застосовуються для підтримки сухопутних штурмів російської піхоти. Також завчора було завдано по нашій операційній зоні 3 ракетних ударів, 1094 обстріли і 75 ударів дронами камікадзе.